Перший урожай. Переберу хвостики, повідриваю. Ось вийшла така кучка. Буду розливати у баночки на зиму. Собі вже закрила 5 літрів. Сьогодні я роблю варенички. Зараз перемию стебла ревеня. Друзі, дарую вам квіти з того поля, де щаслива ходить доля. Ось так гарненько вирізала, вищипала грядку укропа. Вийшла ось така куча. До вечора полежить в тіньочку, прив'яне, а вечором занесу на чердак і там буде досихати. Ось висушила я окроп на чердаку, а зараз перетру його на менші кусочки. І насипаю у баночки на зиму. І цю процедуру проведу з усім укропом. Зриваємо стрілки на часнику. Щоб краще в'язалися головки. А насіння стрілок зриваємо з часника. Ось так проводимо роботу. Ось така картопля. Ранній сорт. Рив'єра. Будемо смакувати. Перший урожай картоплі рив'єра. Ось зварила картопельку, потрусила зеленим окропчиком і буду снідати разом із салом, малосольними огірочками. Ось така смакота в мене буде сьогодні на сніданок. Ось така краса у мене сьогодні буде на сніданок. Малосольні огірочки зробила, ось які смачні. Назбирала аж літрову баночку, засолила. Цибулька, укропчик, черешня на десерт. Смачного на мені. Доброго дня, друзі. Вибрала сьогодні клубничку. Переберу хвостики, повідриваю і зварю варенячко. Ось такий урожай вийшов. Погода у нас шикарна. Дощі пройшли, все росте, дозріває. Слава Богу, що дає нам урожай. Поливає вчасно дощем і клубничка росте. О, яка краса! Закінчила обривати хвостики, вийшло у мене 2 кілограма. На ці 2 кілограма засиплю сахаром кіло 800 і поставлю на 2 години, щоб сок пустила клубничка. Через 2 години проварю 15 хвилин. І так 3 рази по 15 хвилин. Сахар розтворився. І завтра ще 2 рази. І буде фініш. Буду розливати у баночки клубничне варення. Ось кінцевий результат. Зварила
3-4 баночки вареничка. Черешеньки. Така смакота у нас вийшла. Сьогодні я роблю варенички з клубничкою. Так як настав сезон клубники, роблю вареники на пару. Дві клубнички, сахарцю. Каструля вареників з клубникою. Будемо сьогодні насолоджуватися. Остання партія доварюється. Ще й залишилося по мисці. Ще й десерт може бути в виді черешні. Ось такий десь мінімум у мене зацвів. Погода налагодилася, дощ зупинився. Ось така краса в мене вийшла. Дякую вам, а нам смачного з чоловіком. Сьогодні проходить уборка пшениці у сусіда. Ось таким чином. Збираю бурячок, морква на базар. Перемила у відри, тепер просихає, пов'яжу пучками. Ось так перемиваю у відри від землі. Корінчики, щоб були чистенькі. Ложу на просушку, а потім пов'яжу, просохне. Ось такі пучки будуть. Бурячки гарненькі виросли. І морква так само. Ось така у мене робота сьогодні. Залишилося ще обірвати порічку червону. Ось така краса виросла. Приготувала посуду, стульчик і буду рвати оцю красоту і смакоту. Собі вже закрила 5 літрів. Це поїде на продажу. Завтра поїду на базар. Начистила таку гору цибулі. Зараз перев'яжу на пучки. Завтра покупці будуть смакувати. Ось вийшла така кучка цибульки. А завтра поїде на базар. Рано. Завтра також поїде на ринок Ревень. Зараз перемию стебла ревеня і привезу у ящик.
Висохне, стече водичка, пов'яжу пучечки. Сім пучков вийшло ревеня. Ось так я фасую. Дякую вам за перегляд. 15 кг спаржі виросло на нашій грядці. Ось моя продукція. Скільки? 80. Причем пластички.